Спеціальність українська мова і література. І тут же ж в цій спеціальності є три, зверніть увагу, освітні програми, які цьогоріч запускаються. Це класична українська мова та література, тобто українська філологія. Є в нас представники, представниця, точніше, яка зможе вам детально про це розповісти. Але в цілому це такий фокус на не стільки, зверніть увагу, на вчителювання, тому що чомусь абітурієнти думають, що українська філологія – це вже автоматично вчитель і десь там в глибинці, хоча це теж дуже важливо. Брак такої якісної шкільної освіти в нас дуже різко відчувається. Я думаю, що я сподіваюся, що цього з вами не стається, але судячи з кожного з першокурсників кожного року, є такі суттєві прогалини в фундаментальних гуманітарних знаннях. І хороші, якісні фахівці з української мови, з історії, тощо, вони вкрай потрібні Україні. Але це не тільки вчителі. Це також редактори, це також, скажімо, організатори різних, як ми кажемо, івентів, це різні спікери, творці різноманітних культурних, освітніх процесів тощо, державні, звісно, працівники. Ну і часто українські філологи, вони не тільки йдуть в редактору, коректорську справу, а й стають професійними журналістами, телеведучими, оскільки в них дуже хороша філологічна база, не тільки там знання мови, але й дикція, гарне розуміння літературного, культурного процесу. Тобто це такі підковані інтелектуали, більшою мірою інтелектуалки, звісно, тому що дівчат нас закономірно більше. Також друга освітня програма, вона в нас така, як ви кажете, фішка української філології – це літературна творчість. Це, здається, була єдина чи одна з двох програм, перша чи то десь на сході України, чи в Могилянці, я не пам'ятаю. Теж вона унікальна, це літературна творчість. І ця програма виразна тим, що тут не просто вчать письму, вчать грамотності, а вчать, власне, письмо з точки зору творчості, як писати різні тексти, художні, науково-публіцистичні, критичні тощо. Наразі ця освітня програма, можливо, в якомусь сенсі мало помічена на Україні, але ми маємо дуже хороших і помітних випускників, випускниць, які слухали, зокрема, лекції Стуса, сина Дмитра Стуса, сина Василя Стуса, Юрія Андруховича і Олександра Ірванця, який дуже часто в нас бував і буває, в принципі. Тобто провідних українських письменників, Сергій Жадан до нас теж заїжджав. Тобто всі ключові персони, вони давали не просто майстер-класи, а навіть повноцінні курси для наших студентів. Далі. Третя освітня програма, яка стосується української філології, вона лише платна, зверніть увагу. Це українська мова з поглибленим вивченням англійської. Це програма, яка запускається цьогоріч, і вона така в нас дуже перспективна. Це наш діамант буде, ми так сподіваємося, і ми будемо розвивати її і наступні роки. Тут великий акцент буде робитись на англійську мову, зокрема усної частину. Не стільки на переклад, бо в нас є романо-германські мови, які дають переклад, які дають там, скажімо, якось, і плюс вони дають інші ще мови, там французька, німецька на вибір. А тут робиться акцент на speaking, тобто на розмову, на презентацію, на зверніть увагу, характер професійного англійського письма в переписці діловій. Це зараз дуже потрібна річ, як правильно написати листа, особливо в бізнесі великому, як сформулювати запит тощо. Тобто, по суті, у нас родзинка цієї програми – давати таку усну компетентність. Закономірно, що без письма, граматики, всіх азів англійської мови ви не зможете пройти цю програму, але надалі ви можете з нею, звісно, познайомитись на сайті, вона вже наче вивішена або буде скоро бути оприлюднена. Але, зрештою, ця програма вже є, її гарантом є Вісич Олександра Андріївна, наскільки я не помиляюсь, і вона буде професором, сподіваюся, є доктором філологічних наук, і, зокрема, сформулювала цю програму, її такий змістовний пласт, скажімо.